Як бійці Національної гвардії взяли під контроль половину Луганської області? Куди поділася вакцина від смертельної хвороби? Правця. Та все про земельні апетити Олександра Волкова. Мої вітання в ефірі програма «Безкомпромісних» журналістських розслідувань «Знак оклику». Це картина шотландського фізіолога Чарльза Белла. Називається «М'язевий спазм хворого на правець». У нерозвинених країнах, де немає належного медичного забезпечення, правець більш нам усім відомий як стовбняк і досі надзвичайно небезпечний. Летальність серед заражених подекуди сягає 70%. Планове щеплення майже повністю виключає можливість летальних випадків. Рятує життя екстрена вакцинація одразу після травмування чи укусів тварин. Цього вівторка в Україні практично не буде можливості вакцинуватися із 10 червня. В більшості лікарень уже правцевого ганотоксину майже не залишилося. А з 10 червня закінчується термін дії реєстрації препарату. Тобто навіть ті запаси, які десь є, не можна буде використовувати. Як врятуватися українцям тепер і чому склалася така ситуація в нашому наступному сюжеті? У 6-річного Річарда судоми і не виключено передсмертні. Два тижні тому він порізав ногу під час гри в футбол і заразився правцем. Свого часу хлопчику не зробили щеплення. Тепер його матері залишається лише молитися. Правець, більш відомий як стовбняк, поширена хвороба в країнах Африки. Смертність від нього у деяких регіонах сягає 70%. Підступність правця у тому, що він може виникнути після будь-яких травм із пошкодженням шкіри чи слизових оболонок. Врятує життя планова кожні 10 років вакцинація. Якщо щеплення не було, лікар мусить терміново ввести анатоксин. У Африці, де проблеми навіть із харчуванням, про доступність препарату немає сенсу й говорити. Поставок немає. Нам видають всього 5 доз на жителі Дніпровського району. А це типова відповідь в українських травмпунктах. Лікар призначає екстрену вакцинацію, але зробити її не може. Правцевого ганотоксину нема. Була гуманітарка, коли був Майдан. От люди закупили. І от ця лікарня за счет цього держалась. Більше нету. Був, потім не було, потім опять був. Я не сліжу. Обдзвонюємо ще кілька лікарень. Його ніде немає. Прививок немає. Тільки звернутися в аптеку можете, якщо в аптеці є. Що ж, якщо лікарі не можуть забезпечити безкоштовною вакцинацією, бо вакцини там просто немає, дослухаємося до поради і пробуємо купити анатоксин у аптеці. Анатоксин від стовбняка. Ні, такого я кусала собака. Що я зрозуміла? Ні, в нас не буває. Це в больниці. Анатоксин поки немає. А буває взагалі у вас? У нас його навіть не було. Шукати доводиться довго. Для тих, у кого дорога кожна хвилина, це буде забігом на виживання. Але врешті – успіх. Скажіть, будь ласка, є у вас анатоксин? 15 гривень. Ми вже готові платити, але порядна працівниця аптеки зізнається, препарат цього виробника не зареєстрований в Україні. Він не зареєстрований препарат? Ну, оце. Там такі якісь проблеми, не знаю, з реєстрацією. Отже, за законом лікар не матиме права провести вакцинацію. Та все ж зареєстрований в Україні правцевий анатоксин російського виробництва ми знайшли. Нам навіть продемонстрували свідоцтво. І скільки це коштує? 23,80. І ще плюс 40 гривень на лід. Анатоксин дуже вибагливий до температури. Чи не єдина точка продажу легального препарату на всю столицю? А з ним такі проблеми чи що? Бо ми тільки у вас знайшли. Ми тут працюємо, на Як же так сталося, що у цивілізованій країні виникли проблеми рівня нерозвиненої Африки? У Міністерстві охорони здоров'я пояснили скупо. Ми тої проблеми знімались, піднімали. Вона зв'язана з проблемою перерегістрації цих препаратів. І, звісно ж, цей питання повинен бути вирішений. Але якщо взяти до уваги наступну інформацію, ситуація стає зрозумілішою. В Україні офіційно зареєстровано анатоксин проти правця лише двох виробників – дифтерійно-правцевої і правцевої російської компанії «Мікроген» та української – «Фармстандарт Біолік». В останньої поповнити партії вакцини вже неможливо. Ми його не производимо більше. Тож зареєстрована вакцина лише «Мікрогену», але тільки до найближчого вівторка, 10 червня. Потім навіть ці незначні залишки анатоксину, що залишились на складах, будуть просто лежати в холодильниках і чекати перереєстрації. Навіть незважаючи на те, що термін їх придатності не скінчився.
Отже, нові партії анатоксину правцевого від мікрогену ввести в Україну не можуть, а ті, що є, з вівторка використовувати заборонено, доки не перереєструють. І саме тут захована найбільша проблема. Для перереєстрації завод-виробник мусить отримати сертифікат стандарту належної виробничої практики. Дистриб'ютори заявляють, мікроген ніби й не проти, але процедура отримання GMP дуже складна. України багато етапів. Але вони, я знаю точно, що вони хочуть отримати цей GMP-сертифікат, щоб впроваджувати діяльність на території України. Водночас експерти додають, що в таких умовах мікроген може просто відмовитися від українського ринку. Їм оплачувати, проходити процедуру отримання GMP-сертифікації для них просто комерційно не цікаво, бо вони мають свій ринок у вигляді Російської Федерації, 150 мільйонів населення. Є варіант купувати анатоксин у Європі, але наштовхнемося на іншу біду. Продукція європейського виробника країн ЄС, вона коштує в десятки разів дорожче в порівнянні з російським виробником. Допомогти усій країні повинна Верховна Рада голосуванням за відповідні законопроекти. Якщо не спрощенням процедури отримання GMP-сертифікатів, то хоча б дозволом вакцинувати людей анатоксином, срок реєстрації якого скінчилися, але термін придатності – ні. Інакше в Україні може початися Африка. Село є, землі немає. Міжрайонна прокуратура Бориспільського району через суд намагається повернути у власність держави майже 80 гектарів землі. Чималий шмат ще у 90-х шахрайським методом за безцінь передали з власності села Гнідин кільком особам. Зрештою, площа вартістю мільйони гривень опинилася в руках однієї особи. Ось її фотокартка. Усі подробиці цієї скандальної земельної оборудки у сюжеті Ярослава Тракала. Закон є, вільної землі немає. Ця відмовка чиновників за останні десятиліття стала особливо актуальною на Київщині, де сотка наділу коштує просто захмарних грошей. Щоправда, лише якщо прокачі – звичайні селяни. Ми сюди прийшли сказати, що цей земельний дерибан, який вони почали, він скоро прекратиться, тому що ми не дадимо дійствувати. Так незаконно. Акції протесту спалахують то тут, то там. Утім, чиновники залишаються глухими навіть після того, як люди самостійно збирають докази незаконного дерибану. Зверненням про те, що внесли на сесію районної сільської ради клопотання про відміну тих рішень, якими було розбазарені без обґрунтування, були розбазарені землі. Однак в сільській раді мене не те, що не захотіли слухати. Мені сказали, що паспорт у мене підроблений, довіреності підроблені. Якщо ж земля на Київщині закінчилася, не біда. Її завжди можна забрати у законного власника. У мене є і акт куплі-продажу землі, і всі документи, які говорять про те, що ця земля належала мені, належить мені. Але на даному етапі є інший хазяїн, який має і такі ж самі документи, і плюс ще кадастровий номер. А журналістам, аби не пхали носа, пригрозити кримінальною відповідальністю. Ми зараз закриємо сесію. В зв'язку з тим, що ви перешкоджаєте діяльності депутатів районної ради. І ви будете нести кримінальну відповідальність. Згідно з даними Держагентства земельних ресурсів, станом на 2012 рік безкоштовний акт на землю отримали майже 7 мільйонів українців. Утім, нині новій владі доведеться розібратися, наскільки правомірно і кому виділялася ця земля. Новий керівник Держземагентства Сергій Рудик обіцяє боротися з тими, хто спекулює на народному багатстві. Півтора місяця спільної роботи показали, що повага повагою, але бив-б'ю і буду бити по рукам тим, хто порушує закон. А ще пан Рудик хоче допомогти українським військовослужбовцям, які боронять кордони держави на Південному Сході. Для цього вже дав доручення виділити понад 400 гектарів землі на Київщині під будівництво для них житла. Щоправда, аби знайти таку територію неподалік столиці, землевпорядникам доведеться добряче попрацювати. Адже лише в 2010 році акти про право власності на земельну ділянку у Київській області отримали понад 100 тисяч людей. Тож вільна земля залишилася лише на задвірках.
Знайти землю можна, якщо на те буде політична воля нової влади. Так, прокуратура вже розслідує справу про передачу десятків гектарів землі в Києво-Святошинському районі колишньому першому віце-прем'єр-міністру Сергію Арбузову. Слідчі підозрюють, екс-чиновник команди Януковича оформив наділи на підставних осіб. Якщо справу таки доведуть до кінця, вона стане не лише прецедентом, а й практикою для подальшої перевірки тих, хто володіє десятками гектарів землі на теренах Київщини. Адже схема, якою скористався колишній урядовець Януковича, далеко не нова і відома ще з часів другого президента Леоніда Кучми. Згідно з повідомленням прокуратури Київської області, в такий самий спосіб понад 83 гектари землі селища Гнідин Бориспільського району були незаконно відчужені на користь одного з народних депутатів в урочищі Защучин. Аби з'ясувати ім'я цього земельного магната, журналісти «Знаку оклику» вирушають на Київщину. У Бориспільській міжрайонній прокуратурі кажуть, землю виділили на підставних осіб. У 99-му році було виділено дві земельні ділянки розміром 1,45 гектарів, інша 38, загальною 83 гектари, двом громадянам України, які в подальшому відчужили на підставі цивільно-правових договорів родичам одного з народних депутатів України. Підставою для виділення землі стали нібито рішення сесії Гнідинської сільради. Утім, як встановили слідчі, документ просто підробили. Як бачимо, набрано на комп'ютерний за допомогою засобів комп'ютерної техніки. В той же час протокол засідання тої ж сільської ради в липні 99-го року ведеться друкарським способом машиністом. Рішення сесії для зразку, показую вам, ведуться також в печатному виді. Тобто ми можемо робити висновок, що це рішення появилось набагато пізніше, ніж ця сесія і проводилась. Єдиний спосіб, в який рішення можна було протягти в обхід депутатів, лише домовившись з нині вже покійним головою сільради. Саме в нього зберігалися і бланки, і печатка. І саме його підпис стоїть на документі. Дурню, ясно? Там дурню. Якщо нема в протоколі його рішення номер 7, якщо воно на зовсім по другому формату і на комп'ютери набрано, печатка не в мене. Печатка ні, голови і підпис голови. Олександр Шевченко, колишній депутат сільради. Чоловік підтверджує, таке питання на розгляд депутатів не виносилося. Він один з тих, хто хотів отримати на виділеній площі свої гарантовані законом кілька соток землі. Адже все життя пропрацював у радгоспі-заводі «Дніпровський», якому й належали вкрадені гектари. А тому мав першочергове право на наділ. Тільки два чоловіки радгоспу заводу «Дніпровський» отримали свої паї. Більш ніхто. Більш усього це рішалося на рівні району або області. Ця земля коштує великі гроші. А ну представте, якомусь трактористу дати на розпаювання цю землю. Хто стоїть за земельною аферою, чоловік сказати відмовляється. Ну, а можна це було зробити без відома депутатів? Так. Да. Ну, а хтось мусить бути в курсі? Сільський голова тоді? Ну, я... Не тільки сільський голова. А хто? То хто відповідає за це? А хто відповідає за це? Утім, журналістам «Знаку оклику» таки вдалося з'ясувати, кому дісталася земля біля самого Києва. Отже, підробивши рішення сільради, понад 80 гектарів отримали така собі Катерина Бабій і Юрій Стороженко, дружина якого має спільний бізнес з донькою народного депутата Олександра Волкова Олександрою. До речі, за одну частину свого наділу, майже 30 гектарів, пан Стороженко заплатив лише якихось понад 70 тисяч гривень. Згодом обоє оформлюють договір міни з донькою все того ж Олександра Волкова. Рівноцінним обмін назвати важко. За 45 гектарів біля Києва Катерина Бабій отримала садовий будинок на 8 сотках у Дарницькому районі столиці. Так, донька народного депутата фактично за безцінь стала щасливою власницею понад 80 гектарів землі, вартість якої прокуратура нині оцінила майже у 40 мільйонів гривень. Нині Бориспільська міжрайонна прокуратура подала два судові позови, в яких вимагає повернути землю у власність держави. Відбувається судове слухання. Ну, я вам скажу відверто, що, як кажуть юридичні практиці, наскільки залізні докази, що їх просто важко відкинути і не прийняти до уваги.
Тому я впевнений на 100%, що вказане рішення буде судом прийняте на користь прокуратури і держава отримає 83 гектари земельної ділянки назад у власність. За словами прокурорів, на землю накладений арешт. Утім, як переконалися журналісти Знаку Оклику, тут і далі тривають будівельні роботи. Нам випадково вдається зафіксувати, як на територію заїжджає вантажний автомобіль. Та я не знаю, це мусор треба вивозити. Мусор вивозити? Строїтельний? Щойно водій бачить журналістів, комусь телефонує і розвертається. Небагатослівна й охорона об'єкта. Кажуть, ніякого будівництва немає. Проводити будівельні роботи далі? А тут немає будівельних робіт. Немає будівельних робіт? Нічого не будується? 80 гектарів землі біля самої столиці нині охороняють ось ці міцні ворота і ці кремезні хлопці. Не вистачає тільки таблички народного депутата України. За нашою інформацією, згодом власником закритої для людей території стає сам нардеп. 22 грудня 2006 року Олександр Волков за договором купівлі-продажу перекупив у доньки 45 гектарів з понад 80. Під які цілі – невідомо. Нардеп не надто говіркий з журналістами. Я нахуй зразу послати, або постепенно. Утім, і це ще не все. З протилежного від скандальної ділянки боку ще десятки гектарів, які, за словами людей, теж належать родині нардепа. Поки пересічні українці намагаються отримати від держави гарантовані законом бодай кілька соток землі, ставленики колишньої влади встигли нажити на околицях Києва цілі статки площею сотні гектарів. Нинішній сільський голова Гнідина каже, повернути землю – півсправи. Аби уникнути таких шахрайських схем у майбутньому, необхідно змінювати законодавство. Було б дуже добре, аби держава все-таки відновила справедливість і передала повноваження розпоряджатися землею територіальним громадам і сільським радам. Будемо передавати, конкретно йде передача в зворотньому напрямку. Все забирається туди. Сільська рада, ми скоро залишимося тільки сміття прибирати і все, ніяких повноважень вже немає. На заїжджих пошепки скаржаться і місцеві. Ми тут не потикаємося, тому що раз не можна, значить не можна. На що нариватися на неприємності? Після оновлення влади люди знову хочуть вірити у зміни. А зміни потрібні і самій владі, принаймні якщо вона не хоче рано чи пізно повторити долю своїх попередників. На минулому тижні Кабінет міністрів своїм рішенням почав закривати східний кордон України. Зокрема, в центральній частині Луганської та на півдні Донецької областей припинили рух через декілька пунктів пропуску. На такий крок уряд України зважився після неодноразових спроб прорватися на українську територію зі сторони Росії озброєних до зубів бойовиків. Саме на пограничних пропусках минулого тижня почалася запекла боротьба. Усі подробиці антитерористичної операції у сюжеті Любомира Ференса. Він не хоче війни, не прагне помсти і виступає за мирне врегулювання конфлікту на сході країни. Петро Порошенко, п'ятий президент, склав присягу на вірність українському народу і прийняв повноваження Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України. Розпочинаю свою роботу з пропозиції мирного плану. Наполегливо закликаю всіх, хто незаконно взяв до рук зброю, скласти її. У відповідь гарантую, по-перше, звільнення від кримінальної відповідальності тих, на чиїх руках немає крові українських воїнів та мирних людей. Зрозуміло, що не з стрілками, абверами, бісами та іншою нечистю. Йдеться про діалог з мирними громадянами України. Про те, що з ватажками терористичних угрупувань не варто йти на ніякі переговори, стало зрозуміло після викладеного в мережі ось цього відеозвернення. На ньому колишній співробітник ГРУ Російської Федерації Ігор Безлер на прізвисько «Біс» ставить ультиматум українській владі. Якщо через час мій чоловік не буде освобожден, через час буде розстріляна вторая двойка. Еще через полтора часа третья двойка. И так, пока не будут расстреляны 8 офицеров. Если украинской армии и государству эти офицеры не нужны,
то они мне не нужны подавно. В кінці відео за наказом Безлера невідомий в масці робить постріли по людях, які стояли під стіною. Заряджай. Целься. Огонь! Згодом на інтернет-сторінці групи «Інформаційний спротив» експерти заявили, розстріл може бути постановкою. Адже вектор падіння тіл не збігається з напрямком пострілу. Судячи зі звуку брязкоту затвора двох АК-74, постріли холості, тому й поодинокі. Окрім того, обидвоє падають акуратно, прокочуючись і піднімаючи ноги, хоча повинні відкинутися в напрямку польоту кулі. Той, хто в білій сорочці, при падінні піднімає голову, потім дбайливо кладе на підлогу, щоб не забитись. Згодом спеціальна моніторингова комісія ОБСЄ в Україні в себе на сайті розмістила заяву помічника прем'єр-міністра так званої Донецької Народної Республіки Сергія Кавтарадзе. Якщо буде доведено, що відео є справжнім, то офіційна позиція Донецької Народної Республіки полягатиме в тому, щоб віддати Ігоря Безлера під військовий суд і визначити покарання відповідно до воєнної ситуації. Донині однією з найбільших проблем України залишається східний кордон з Росією. Саме тут спроби озброєних бойовиків прорватися на нашу територію фіксують чи не щодня. На думку командира батальйону «Донбас», причин може бути кілька. Від банальної корупції до боягузтва самих прикордонників. Либо дійсно проривають в слабих містах, либо йде продажа фактично. Я абсолютно нормально об цьому говорю, тому що у мене є люди, які живуть в тих районах, вони знають. Либо люди бояться умирати. Ми всі боїмося умирати, але є присяга, якщо ти розумієш, що ти потрібно стояти до кінця. Минулого тижня кілька сотень озброєних до зубів терористів штурмували управління Луганського прикордонного загону. Сепаратисти намагалися взяти під контроль управління, яке відповідає за координацію роботи усіх прикордонників у Луганській області та охороняє ділянку державного кордону з Росією протяжністю 746 кілометрів. Скоріш за все, атака на управління прикордонників – це спроба дестабілізувати ситуацію і спростити завдання прориву через кордон терористам. Прикордонники майже дві доби відбивали атаки озброєних бойовиків. Тоді як виконувач обов'язків міністра оборони України Михайло Коваль під час візиту до штаб-квартири НАТО у Брюсселі заявив, ніякого штурму не було, лише обстріл. Відбивало не штурм, а именно последствия обстрела сепаратистов, потому что отряд никто не штурмовал. Разговор о том, что помощи никакой не было, это пустой разговор, потому что хроника, которую показывали все телеканалы Украины, четко показывала и авиацию, которая только самолеты и истребители произвели 9 самолетов вылетов. Это две пары работали. Луганський прикордонний загін з десятком поранених передислокували до більш безпечних місць. А згодом особовий склад висловив обурення заявою Михайла Коваля. У листі, розміщеному на сайті Держприкордонслужби, прикордонники зазначили: «Знаємо, що між командиром нашого загону та вами відбулася телефонна розмова. Ви запевнили його у тому, що допомога буде надана вже найближчим часом. Однак пройшло майже дві доби, і крім показового польоту авіації, більше нічого так і не відбулося. Ваші слова виявилися порожніми обіцянками». Мы видим какое-то выяснение непонятных отношений. И самое трагичное в этой истории то, что это выяснение сопровождается тем, что наши ребята проливают кровь. Наприкінці тижня із міркувань громадської безпеки та з метою запобігання виникненню загрози життю та здоров'ю населення внаслідок небезпечних подій, уряд таки ухвалив рішення закрити окремі пункти пропуску на кордоні з Російською Федерацією. У відповідь президент Росії Володимир Путін наказав прикордонній службі ФСБ посилити режим охорони кордону. Офіційне пояснення такої вказівки – припинення незаконних переходів. А на сьогодні це все. Більше історій дивіться вже наступної неділі о 21:00 на ТВА. Бережіть себе.